Безвихідних ситуацій не буває. Про це очільник Закарпаття заявив під час зустрічі з власниками авто на іноземній реєстрації, які напередодні блокували КПП «Ужгород». На зустрічі йшлося про вимушений перетин кордону кожні 5 днів для автівок, що мають європейські номерні знаки. Зокрема, обговорили пропозицію облаштувати додаткову смугу руху для таких авто. Підняли й питання нещодавно розробленого законопроекту про тимчасове ввезення автомобілів терміном на 1 рік. Я говорив на цю тему з керівником Верховної Ради. 2 комітети вже розглянули, транспорта і транспорта і бюджетний комітет. Ще лишилися 3 комітети. І вони мають все подати в 1 комітет Южаніної, це комітет митної і податкової політики, і звідти вони мають бути направлені в парламент. Висновки комітету, подивимося, значить, я буду просити пану Южаніну, коли все приходить, щоб комітет провели з моїм участю і з участю представників громадськості.